Мукачеву вже з бюджетом. Сьогодні на останній цьогорічній сесії депутати ухвалили головний документ, за яким розвиватиметься місто у 2018 році. Після прийняття державного бюджету то зменшилася частина відрахування реверсної дотації на майже 18 мільйонів гривень. Також додатково є медична субвенція, особливо на фінансування первинного рівня. Це і допомогло збільшити видаткову частину бюджету майже на 40 мільйонів гривень. Сьогодні Мукачево – одне з небагатьох в країні, яке за власні кошти фінансує багато соціальних програм у галузі медицини, освіти, культури. Значне йде до фінансування з міського бюджету освітньої галузі, також йде до фінансування медичної галузі на 30 мільйонів. Але Мукачевська лікарня, не тільки лікарня, медицина в місті Мукачеві є найзабезпеченішою, можна сказати, в Україні. Бюджет хороший. Бюджет ми прийняли з таким запасом, що я думаю, що стосовно життя наших містян, я думаю, що покращиться. Головним фінансовим документом передбачені чималі суми і на розвиток міської інфраструктури у 2018 році. Також плануємо завершити парк меморіальний, розпочати і завершити меморіальний парк на вулиці Духновича, парк Кузьменка на вулиці Парканія, а також згідно поданих пропозицій бюджету громадських ініціатив, буде відремонтовано парк по вулиці Валенбер. Враховано багато доріг по місту, особливо вулиця Данила Галицького, будівництво дороги до траси, тобто Шептицького, до кільця біля епіцентру. Загалом бюджет Мукачева перевищить 1 мільярд гривень. Ганна Товт, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.